Дивіться, будь ласка, зущене молоко, дві консерви, олії, макаронні вироби, крупа, 2 кг борошна та 2 кг сухі, будь ласка. Такий незмінний склад продуктового набору від Ради оборони Кривого Рогу для мешканців міста. Отримати свій пакунок із продовольством у найближчий до адреси проживання пункт прийшла і Ганна Миколаївна. Жінка пропрацювала на одній із місцевих шахт, але зізнається, нарахованої державою пенсії на життя не вистачає. Тож така продуктова допомога, підтримка суттєва. Дуже вдячні. Дуже дякую за отримання продуктового набору. В цьому році перший раз я отримую. Ну, рядом з домом. Дуже, дуже вдячні. Набори хороші. Все, що треба, все, що необхідно, не тільки для пенсіонерів, а й для всіх людей. Дякую їм нашому меру, нашому городу, його команді за те, що вони безпокоюються за людей. У металургійному районі нашого міста організували один виїзний пункт видачі гімназії номер 18 та 3 стаціонарні у Криворізькому металургійному коледжі, у 103-й гімназії та у 26-му ліцеї. У його стіни вже вдруге завітала, аби отримати свій протнабір, і Алла Іванівна. І я довольна. Все-таки і консерва, і крупи є мені. Це для мене велика допомога, тому що пенсія маленька. Для мене це велика допомога. Дуже велика, і я рада, що нам дають, і довольна я. Я така довольна, що Вілку нам обращає на нас, на таких старих, внімання, і така в його помощь, і таке в його здорове і добре серце, що він нас не забуває. І йому честь і хвала цьому Вілкулові. Загалом у металургійному районі планують видати ще більше 6 000 продуктових наборів. Половина вже в руках пільговиків. Це криворіжці із розміром пенсії від 2600 гривень до 8100 гривень. Під час минулих хвиль видачі продпакунків підтримку Ради оборони Кривого Рогу відчули на собі майже 24 000 сімей району. Хочу акцентувати увагу мешканців Кривого Рогу, в тому числі металургійного району, що для зручності і для спрощування процедури видачі зараз видача проднаборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку в разі відсутності, до речі, можна отримати як в районному управлінні праці та соціального захисту населення, так і безпосередньо на пунктах видачі. Пункти видачі проднаборів працюють з понеділка по суботу з 8 до 16 години. А для зручності маломобільних громадян є можливість адресної доставки. Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.